Його життя складалося якнайкраще. Він був щасливий, адже в свої 33 роки мав гарну родину, дружину, двох діток, батьків. Був підприємцем і гарним другом для близьких йому людей. Його життя обірвала війна. Від імені президента України, Верховного Головнокомандуюча Збройних Сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько. Сьогодні Житомир прощається з героєм, який став на захист нашої країни і загинув на Донеччині. Директорка міського центру соціальних служб згадує Андрія учнем школи номер 1, де вона працювала вчителькою. Він був зразковий у всьому, як і його родина. Сьогодні вона та вся країна проводжає Андрія Дем'янця в останню путь. Після закінчення навчання Андрій був призваний до лав Збройних сил України. І повернувшись після армії, він вступив і успішно закінчив наш агротехнічний коледж. І далі так гарно складалася його доля, його життя. Він зустрів своє кохання, свою Раєчку, свою майбутню дружину. Вони одружилися, і в них народилося двійко неймовірно гарних діточок, хлопчик і дівчинка. І ви знаєте, Андрій був неймовірним. Він був неймовірним з дитинства. Я його пам'ятаю зі школи, я колись працювала в загальноосвітній школі номер 1. Він був, знаєте, таким прикладом для наслідування і в навчанні, і в дружбі, у дитинстві. Ось таким він і залишився в дорослому житті. Товариський, відданий своїй справі, відданий своїй сім'ї. Він неймовірний син, він неймовірний брат, він неймовірний чоловік. Він неймовірний татусь. Про те, що Андрій був неймовірним у всьому, розповідає і директорка однієї із шкіл Житомира, яка прийшла попрощатися з героєм. Каже, допомагав людям і не відмовляв у жодному проханні. Він був надзвичайно мужньою, сміливою, світлою людиною. В нього ім'я таке було – Хоробрий. І коли почалась війна, я пригадую, скільки він нам допомагав. Завжди був скрізь. Коли б не передзвонила і не попросила, все, що треба, завести, перевести, допомогти. Ніколи в нього не було, не прийду чи не буду. Він ніколи не вмів робити щось як-небудь наполовину. Його любили всі, і молоді, і люди старшого віку. Отак, мабуть, якби в 21 столітті писати педагогіку, то це був зразок, яким потрібно бути батькові для своїх діток. Загинув Андрій на Донеччині 9 січня 2023 року. Майже місяць рідні не могли повернути тіло додому. Ми з ним були знайомі, бо це трагедія не тільки для України, для Житомира, звісно, і для району Мальованки, бо загиблий наш герой жив на Мальованці, якраз там, де я є депутатом. Дійсно, близькі до мене звернулись стосовно того, щоб максимально швидко його привезти, бо він загинув під Солідаром ще 9 січня 2023 року. І не знаю, чи зміг я допомогти, чи не зміг, але так співпало, що звернувся в воєнкомат, і вони нам теж підключилися і допомогли максимально швидко, прискорено його привезти спочатку в Київ в Боярку, а потім вже з Києва привезли його в Житомир для того, щоб сьогодні поховати. Це трагедія для нас всіх, і ми маємо пам'ятати наших героїв, які гинуть сьогодні, захищаючи нашу Україну. І шкода, але 33 роки жити, ростити дітей, все попереду, але шкода, ми сьогодні втрачаємо одні з найкращих. Війна забирає кращих та мужніх воїнів. У вічній скорботі у захисника залишилося двоє малолітніх дітей, дружина, батьки та рідний брат. Вічна та світла пам'ять герою. Руйнація та гуманітарна криза – те, що залишив після себе руський мір. Із гуманітарною допомогою до звільнених міст Харківщини вирушили і представники Житомирщини. Український прапор над Балаклією бійці ЗСУ підняли 11 вересня. Знімайте эту хрень. Підняття українського флага. Стоїть головного управління розвідки Краків.
Майже півроку люди жили в окупації. Відео, як місцеві зустрічали військових, облетіло всю країну. Все добре, все добре. Нині місто поступово повертається до мирного життя, та навколо ще багато руйнацій. Аби відновити будинки та інфраструктуру, знадобляться роки. Армія Росії поставила ці громади на межу виживання. Тут бракувало їжі та ліків. Громада не тільки міста, а це і 14 старостинських округів, в які входять 37 населених пунктів, були без світла, без газу. Ну, місто було частково з газом, але повністю без світла. І треба було відновити водопостачання, світло, газопостачання в усіх населених пунктах. У Балаклію депутати з Житомирщини приїхали, аби передати гуманітарну допомогу та дізнатися, чим можуть ще допомогти. Нам сьогодні було важливо, що ми відвідали ці громади, що ми зустрілися з цими людьми, поспілкувалися і змогли передати допомогу. Долучилися до формування і передачі гуманітарних вантажів Алевська, Брусилівська, Березівська територіальні громади, благодійний фонд «Чисті серцем», благодійний фонд «Біль живі». І, звичайно, що Ірина Гладка, наш відомий житомирський волонтер, і от такі гуртом ми організувалися, сьогодні приїхали. Секретар міської ради розповідає, що робіт з відновлення громади ще багато, тому допомога потрібна завжди. Те, що ми робимо, інколи може кажеться комусь, що це дуже замало. Повірте мені, ми робимо чесно, ми робимо дуже багато. І коли мені Житомирська область, Алешківська громада зателефонувала, вам потрібна допомога? Потрібна допомога. І вони приїхали. Ми розумієте, що сьогодні у нас верстви населення всі такі вразливі. Приїжджають і повертаються і родини молоді, які втратили роботу. Вони вразливі, вразливі. Начальник військової адміністрації каже, неможливо було б поступово відновлювати території, якби не допомога від волонтерів та колег. На сьогоднішній день запрацювали банківські установи, працює центр з надання адміністративних послуг, всі соціальні виплати, пенсійний фонд працює, пенсії виплачуються, соціальні виплати. Нотаріальні контори запрацювали, у нас частні нотаріуси відкрили їм реєстри. Ну, поліція, ДСНС, Служба безпеки України теж знаходяться і працюють в штатному режимі. Так само поступово відновлюється Ізюм. Над цим містом ворог встановив контроль на початку квітня, а 14 вересня стало відомо про його звільнення. Після Руського миру тут знищено 70% усіх будівель і виявлено сотні масових поховань. Серед загиблих – закатовані цивільні, військові і ті, хто гинув під завалами. Підтримати людей депутати приїхали і сюди. Ірина Гладка не з чуток знає, як це – починати життя з чистого аркушу після Руського миру. Наш регіон постраждав, але не настільки. І в нас є можливість допомагати таким людям, які постраждали більше, тому було таке бажання приїхати до вас. Ми вам дуже-дуже всі співчуваємо, ми дуже тримаємося разом з вами. Ми хочемо, щоб ви так само відновлювалися, як і наш регіон зараз почав вже відновлюватися. Я сама з міста Донецька, я вас кожного розумію, я до сьогоднішнього часу вже 9-й рік не була вдома. Я не знаю, що там відбувається. І я розумію, як кожен з нас з команди вболіває за кожного з вас і приїхав сюди, щоб поділитися і допомогти хоча б тим, що можемо сьогодні зробити. Були окуповані деякі території, ми знаємо, як це тяжко, коли ти не знаєш, що далі відбувається. Ми хочемо, щоб ви просто знали, що ви не наодинці. І вас ніхто не забув, ми постійно думаємо, як ще більше можна допомогти, тому що продуктові набори, можливо, деякі матеріали треба зараз, відновлювану техніку, з ким треба говорити, щоб якось допомогти вам, щоб ви повірили, що життя продовжується і буде перемога за нами. Люди зізнаються, не очікували, що до них приїдуть волонтери з Житомирщини. Особливо приїзду здивувалася пані Галина. Виявилось, жінка сама родом з Овруцького району. Звичайно, ні. Звідти ні. Це ж далеко дуже. А взагалі нас не обіжають, нас підтримують багато. Нині люди оговтуються від пережитого після зустрічі із росіянами і ще вірять, перемога буде за Україною. Ми чекаємо тільки, що все закінчиться і налаштовані не уїжджати. Ні, по крайній мірі, страшно, але ми вже стільки пережили, що уїжджати як би не хочеться. Ми віримо в нашу Україну. Радість стороною кожен день в країні.
гарячими долонями закрити Україну. Про це мріють маленькі житомиряни. Росія подарувала українській малечі дитинство, опалене війною. І вже у такому віці вони знають, чому в країні запровадили День єднання. Ми сьогодні святкуємо свято День єднання. Війна повинна початися була 16 лютого, а почалась 24 лютого. 16 лютого стало Днем єднання саме тому, що минулого року уся Україна цього дня очікувала наступу Росії. Та не зламалась і не злякалась, а об'єдналась перед небезпекою. Зараз це свято для нас нове, але дітей з малку привчають до того, що саме в об'єднанні наша сила. До цього дня, сьогодні в нашому навчальному закладі проведено ряд заходів. Це і пісенний флешмоб «Закриємо Україну дитячими долоньками», це і пісенний флешмоб, це і в нас ярмарок «Наближаємо перемогу разом», це і хвилина мовчання, це і виконаємо гімн всі разом, і багато інших заходів. Це і класні години на тему «Міст єднання». Мета – донести діткам і показати, наскільки вони своїм єднанням можуть також допомогти своїй країні, адже вони хвилюються за майбутнє своє, за майбутнє своєї держави. В серденьку кожної нашої дитинки – любов. І вони оце разом, оцією спільною акцією посилають свою любов, своє бажання, свою єдність. Заходи у ліцеї розпочались із самого ранку, а готувалися до цього близько тижня. Одним із елементів святкування стала благодійна ярмарка. У нас на ярмарці продають різні браслетики, колечки і украшення, і також продають сладості. Це роблять наші батьки і наші діти. Ми збираємо гроші для ЗСУ. ЗСУ – це ті, хто захищає нашу Україну, щоб ми жили і тут ми вчилися. Я побажаю, щоб закінчилася війна і щоб вони приїхали в Україну і все було добре. Участь у ярмарці взяли учні та батьки 5-11 класів. В основному, кажуть, готували усе власноруч та з любов'ю. У нас є домашня випічка, всі мами понапікали і рогалик, і відтертий пиріг. Це, до речі, мама зробила домашній зефір з яблучного пюре, желе також домашнього. Це робила мама з хлопчиком теж домашні, такі льодяники. Дуже пана цікаво. Кота вже її розібрали. Теж мама одна така робила патріотичні льодяники, вже розібрали. У нас є в першу чергу кексики, печиво під назвою «Кохання», шарлотка, яку робила я сама, печиво і також інші кексики. Частіше всього беруть шарлотку, а також печиво «Коханнячко», дуже сподобалось. Також у нас є, є побажання. Якщо ви щось купуєте, ви можете витягнути побажання і це дуже приваблює покупців. Гроші йдуть на ЗСУ і ми хочемо допомагати нашій країні, тому ми вирішили постаратися. Ті, хто ще не вміють готувати, також не захотіли залишатися осторонь і вирішили допомогти тим, що в них виходить найкраще. Учениці 5 класу Катя та Христина продають прикраси, які самі виготовляють. Колечка по 3 гривні, браслетки по 5. І ще були брелочки, сердечка по 10, але їх вже розібрали. Міксуємо різні кольори, патріотичні робимо. Робимо з різними відтінками кольорів цих. Чим більше ми допомагаємо ЗСУ, тим швидше буде наша перемога. По завершенню ярмарку усі кошти підрахують та в залежності від суми вирішуватимуть, на що їх витрачати. Попри те, що минув рік від запровадження Дня єднання, чутки про можливий ще один наступ досі залишаються. Та українці продовжують демонструвати світу, коли ми разом, нас не подолати. Бо наша єдність – захист України. Єднаємося у радості й біді. Єднаємося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини. Катерина Волкова, Дмитро Половинка, телеканал СК1. На Житомирщині впроваджують універсально прогресивну модель домашніх візитів до вагітних жінок та родин з дітьми до 3 років. Організація ЮНІСЕФ та Міністерство охорони здоров'я України впроваджують нову модель патронажу. Основна ідея цього процесу, цього проєкту – це створення якісних послуг, які будуть приходити в кожну родину. І патронажна медсестра стає не просто медичним працівником, який щось вимірює або там щось записує, вона стає партнером, вона стає тим елементом, який підтримує родину.
людину, консультує по болючим питанням. Перші 1000 днів життя є вкрай важливими для новонародженої дитини, тому поруч з родиною повинен бути медичний працівник, який надасть фахову допомогу. Грудне вигодовування, плач, сон дитини, імунізація, якісь соціальні фактори, вона створює, ну, вона якби створює певне середовище всередині родини, при якому дитина має оту підтримку від батьків, які, ну, можливо, там не знають, якщо це перша дитина, да, або які вагаються в певних питаннях. І відповідно ця патронажна медсестра, вона є таким супроводжувачем, як консьєржем, да, між родиною і медичною установою, соціальними службами та іншими організаціями та установами, які працюють навколо родини. Щоб медична сестра стала партнером та другом для родини, потрібно змінити стару модель патронажу. Над цим працюватимуть ментори з педіатрами, сімейними лікарями та медичними сестрами області. Старт цього проєкту почався влітку минулого року, коли було визначено два заклади, один з Житомирської громади, другий з Коростенської, які почали працювати. Навчання в них відбувалося онлайн, і на сьогоднішній день, коли ми завдяки нашим захисникам маємо більше можливості повернутися до звичних форматів роботи, на основі конкурсу, який оголосила громадська організація InTouch, було відібрано 13 закладів, які виявили бажання, заповнили певні аплікаційні форми і в процесі відбору прийшли в цей проект. Сьогодні вони починають, як ви бачите, офлайн навчання. Патронажна медицина практикується в Україні вже давно, але лише в медичній площині, а універсально-прогресивна модель має на меті розширення сфери надання послуг. Універсально-прогресивна модель передбачає, що медичні працівники, вони опікуються не лише медичною складовою, а вони стають, я б так сказав, довіреною особою від сім'ї і, якщо хочете, від немовляти, в сенсі тому, що вони мають змогу на ранніх моментах діагностувати якісь не тільки зміни або можливі відхилення в здоров'ї малюка там, чи в якомусь післяпологовому стані у матері, але вони зосереджуватимуть свою увагу також на тому, щоб бачити можливі якісь негативні тенденції в оточенні. Навчання проходить у Житомирському медичному інституті, викладачі якого також стали слухачами курсу. Ми впевнені в тому, що станемо достатньо таким гарним підґрунтям для практичних бази, оскільки наші тренери сьогодні присутні на цьому тренінгу, і фактично наші викладачі стають згодом повноцінними тренерами, які зможуть забезпечувати постійну тривалу підготовку таких медичних сестер, які будуть займатися патронажем. Житомирська область стала другим регіоном, де стартує навчання. Медики з Краматорська вже пройшли курс, і сьогодні вони стали його викладачами. Надалі досвід впровадження універсально-прогресивної моделі буде поширювати і на інші регіони країни. Вікторія Дубовик, Олександр Невмержицький, телеканал СК1. А тут все саме елементарне, написане таке, знаєте, по-селянському. Оце те, оце стільки, оце до цього. Все, більш нічого там немає. Пані Наталія показує свій новий котел, яким хизується дуже швидко навчилась користуватися. Жінка проживає у дитячому будинку сімейного типу і на вихованні має близько 10 дітей. Зізнається, проблеми з опаленням мали завжди, тож довгий час шукали підходящий варіант. Ми дуже-дуже мучилися з цим газовим отопленням. Ми його декілька разів перероблювали. Якщо ви бачите, то в нас декілька труб і металеві, і пластикові. Тому прийшлося експериментувати. Було спочатку два котла, але вони не відповідали тому, що ми повинні були отопити будинок 350 квадратних метрів. Температура в оселі залишалась недостатньо теплою. Та наприкінці минулого року, як говорить жінка, здійснилась її мрія. Випадково у клієнтському просторі 104UA у Звягилі побачила саме цей котел. Побачила цього красавця і вирішила спитати. Він двохконтурний, це якраз те, про що я мріяла. Після збору коштів та оплати котел почали встановлювати. Зараз, користуючись приладом вже декілька місяців, Наталія впевнено може сказати, це те, що їм було потрібно. В будинку тепло, працює безшумно та швидко. КПД дуже високе. Це ми вже порівняли і по показникам лічильника, і порівняли по температуру, яку ми виставляли, ну, наприклад, на цьому котлі. Він такий самий тут висів, і на цьому котлі.
Набагато швидше нагріваються наші батареї, у нас батареї чолун. І набагато тепліше. Ще один котел, котрий вже близько 2 місяців дарує тепло, фахівці АТЕЖ «Атомергаз» встановили в одному з приміщень управління освіти і науки Звягільської міської ради. Звернулись до компанії, тому що неодноразово чули про цю компанію, що вона виконує якісно роботи. І компанія нам предложила цей котел. Ми подивились паспортні дані, він нас устроює, і ми його закупили. І компанія змонтувала дуже в короткий час і по сьогоднішній день працює чудово. Із такими проханнями, зізнаються у клієнтському просторі Звягиля, звертаються мало не щодня. Вислуховуючи усі побажання та потреби споживача, фахівці на місці допомагають обрати найкращий варіант котла та виконати усі роботи зі встановлення. Звернувшись до нас, клієнт отримує весь пакет послуг. Наш спеціаліст, фахівець, допоможе обрати асортимент широкий. Ми співпрацюємо з багатьма виробниками, як вітчизняними, так і світових брендів, таких як Вайланд, Вісман, Бош, Арістон. Так і з вітчизняними виробниками. Це Рівнетерм, це Житомир, АТЕМ, котли. Є в асортименті і твердопаливні котли. Обрати найкращий для вас допоможуть кваліфіковані працівники, котрі вже допомогли сотням українців. Вони всі привітні. Там відчувається, знаєте, не працюють роботи, а працюють люди. І кожен хоче тебе вислухати. Це дуже... Коли сидиш в черзі і приходить, думаєш, ну вже б не знаю, не витримав би. А вони витримують. Молодці, гарний колектив, молодий колектив. Фахівці закликають, маючи проблеми із газовим обладнанням, варто завжди звертатися до спеціалістів. Адже самовільне втручання може призвести до трагедії. А такі клієнтські простори відкриті по всій Житомирській області. Триває благодійний турнір BGV Winter Cup 2023 в Туреччині між 4 командами. Житомирське Полісся вже двічі виходило на поле. 14 лютого команда зустрілась із естонською Левадією. Дві команди мали свої небезпечні моменти, та житомиряни показали себе більш активними. Атакували частіше та завдали 9 ударів по воротах естонської команди, 3 з яких прийшлись в площину. Левадія в поєдинку зуміла лише 2 пробити по воротах Полісся, не влучивши у площину воріт. Основний час закінчився нічиєю – 0-0, тож за регламентом турніру розпочалась серія пенальті. Василь Грацук, капітан команди, підходить до 11-метрової позначки. Василь Грацук проти Олівера Ані. Невеликий розбіг. Грацук пробиває м'яко. Панінка у виконанні Грацука. Нога в ногу йшли команди, забиваючи по черзі. Та вирішальним став 3-й удар естонців, який відбив воротар Полісся. Він же і став головним героєм матчу. Нічого, все добре, пішов, відбив. Добре, що пацани забиваються теж. Пацани молодці, вся команда забиває, тому все добре. Враження дуже чудові і по накалу, по матчу навіть видно було. Сьогодні така бойова гра вийшла, гарний суперник і це зовсім інше. Так, це контрольна гра, але вона з підвищеною відповідальністю, це видно. Тож, Житомирське Полісся здобуває перемогу по серії пенальті з рахунком 5-4. Попри поразку свого клубу, президент Левадії говорить, грою задоволений. Мені сподобалася гра і суперник такий серйозний. Да? І там всі гравці такі опитні, там вже возрастні. А в нас наоборот, в цьому році молода команда, в прошлому році 29,5 років була, сьогодні, а в цьому 22,5. І я дуже задоволений, з кожною грою вони набирають. І сьогодні вже був вже другий рисунок, і добре. Програли, звісно, але з іншої сторони все-таки була хороша гра і така бойова, і мені дуже сподобалося. Полісся вдруге перемагає на турнірі у серії пенальті і з 4 очками очолює таблицю Вінтеркап 2023. Раніше житомиряни так само обіграли Верес. Левадія ж поки заробила своє перше очко завдяки нічиїй в основний час.